Насправді, я, перше, хотів би сказати, що от ви торкнулись назви Бюро економічної безпеки. Звичайно, так є. В законопроекті 3887-д назва Бюро економічної безпеки, але справа не в тому, як вона називається. Якщо мене спросити, так і для мене краще звучить служба фінансових розслідувань. Але не це головне. Абсолютно правильно ви говорите про дублювання функцій, які ми останнім часом бачимо з різних правоохоронних структур. Но я б не сказав, що процес, який сьогодні відбувається, що це гальмування з боку МВС або Служби безпеки. Я думаю, що політики... Давайте так, я так вам відповім. Як це відбувалося в інших країнах? Політичні еліти, коли зрозуміли в той чи інший успішний на сьогоднішній день, в тому числі в європейській країні, що та система, яка працювала в цих країнах, в першу чергу, якщо візьмемо стару Європу чи нову Європу, вона не працює, політичні еліти прийшли до той мети і зрозуміли, що треба приймати якийсь новий закон, утворювати один орган, який би займався економічними правопорушеннями. І в першу чергу виявлення цього явища, загроз з точки зору економічної безпеки. І ми бачимо, що в цих країнах дуже ефективно працює вже багато років, багато десятиліть майже такий орган. Тому я думаю, що про створення служби фінансових розслідувань іде мова уже останні 6 років. Майже я дуже добре пам'ятаю, в 2015 році прийшов в Асоціацію платників податків, з того моменту займаюся цією проблематикою разом з іншими, але завжди говорив про те, що і звертаючись до влади, влада змінювалась, уряди змінювались, але ми кожен раз намагались переконати той чи інший уряд, що треба забирати всі ці функції. Абсолютно застаріли ці функції для цих всіх правоохоронних органів і заснувати один орган для того, щоб займатися цією проблематикою. На жаль, я думаю, що от всі ці роки, чому це не відбулося? Тому що все ж політична еліта, скажімо так, не було тої критичної маси.